Вітаю, час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга дивіться далі у випуску. Плюс 295. На Дніпропетровщині зросла кількість хворих на коронавірус. Найбільше випадків у Дніпрі – 142. За ним – Кривий Ріг та Новомосковськ. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, ситуація під контролем. У госпітальних базах пацієнтами зайнято тільки 30% ліжок. Загалом на Дніпропетровщині за час пандемії зафіксували понад 65 тисяч захворювань на ковід. 53 тисячі мешканців регіону одужали. 1701 людина померла. Україна отримує 2,5 мільярди на вакцину від коронавірусу. Про це повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Світлана Шаталова. Гроші надає Світовий банк за програму «Екстрене реагування на COVID-19 і вакцинація в Україні». Її рада директорів Світового банку розробляла спільно з МОЗ. Відповідні переговори ведуться між Радою виконавчих директорів Світового банку та урядом України, починаючи з грудня минулого року. У рамках підготовки проекту буде враховано впроваджену стратегію розгортання вакцинації, яка є і затверджена на сьогодні національну стратегію вакцинації, яка надаватиме пріоритет групам найбільшого ризику. Зима – час застіль, домашнього затишку та зайвих кілограмів. Із проходом холодів організм починає накопичувати вагу, аби вберегтися від холоду. Сприяє цьому і нестача сонця та знижена фізична активність. За статистикою Британського дієтологічного фонду, майже кожна людина набирає взимку 1-3 кілограми. Як вберегти фігуру, знає Марія Трибушенко. Підвищений апетит та знижена активність, як наслідок – зайві кілограми. Аби зігрітися холодної пори року, організм накопичує ресурси. І ось плюс пару кілограмів. Дніпрянка Дар'я жаліється, що зими цифра на вагах збільшується і в неї. Мені свойственно набирати вес, особливо зимою і осінню, тому що я взагалі люблю вкусно покушати, я люблю сладке, а зимою ще активність понижається, хочеться свободне час побільше полежати, відпочити і при цьому ще щось кушати. Аби позбавитися зайвої ваги, дівчина повністю змінила свій раціон та почала рахувати калорії. Я виключила все сладке, жарене, всю неправильну їду, яку я так люблю, і вирішила перейти на здорове правильне питання, при цьому ще почитувати калорії. Я висчитала свій вес, рост і скільки мені потрібно з'їдати в день, щоб не тільки тримати себе в формі, але ще й худіти. Дієтологи кажуть, набирати вагу взимку цілком нормально. Взимку організм відчуває дефіцит сонця та вітамінів. Аби залишатися у формі, дієтологи радять харчуватися 3 рази на день, а не перекушувати. Зменшити жадобу до солодкого допоможуть продукти з високим вмістом корисних жирів. Це чорний шоколад без сахара, желательно з мінімумом сахара. Це авокадо, це оливки, оливкове масло, орехи, семечки, яйця. Все це має бути в раціоні ежедневно. Клітчатка, овощі, фрукти, ягоди повинні присутствувати в кожному прийомі пищі. У боротьбі з зайвими кілограмами не обійтися й без спорту. Тренери кажуть, боротися із зайвою вагою можна як вдома, так і в спортзалі. Для домашніх тренувань ніякого обладнання не потрібно. Найголовніше в тренувальному процесі – це регулярність. Тобто займатися в постійній основі. 2 рази в тиждень, 3 рази в тиждень. Хтось займається щоденно, тобто від бажання і від можливості людини. В основному я рекомендую робити базові упражнення на проработку всіх груп мишц. Випади, присідання, стрибки, віджимання та планка – базові вправи, які допоможуть підтягнути м'язи та тримати тіло у формі. Права нога вперед, ліва назад. Ми давимо на п'ятку передньої ноги, тобто на п'яточку. Опять-таки слідимо, щоб праве колено, яке вперед, не виходило у нас за носок. Давлення максимально на п'ятку. Фахівці кажуть, взимку організм відчуває потяг до їжі й тоді, коли мерзне. Тож вдягайтеся за погодою, аби почуватися комфортніше. Марія Трибушенко, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». Платники податків на Дніпропетровщині стали більш сумлінними, повідомила керівниця обласної державної податкової служби Ганна Чуб. У 2020 році жителі області до держбюджету сплатили понад 22 мільярди гривень податків. Це на 400 мільйонів більше, ніж у 2019-му. А от місцеві бюджети зібрали регіону ще більше коштів – 25 мільярдів. Протягом минулого року, кажуть спеціалісти, спілкувалися з платниками податків онлайн, використовували для роботи мобільний ЦОП. Завдяки цьому переконані, збільшилася і кількість платників екологічного податку.
Кількість платників екологічного податку зросла на майже 300 осіб, а надходження збільшились майже на 37 мільйонів гривень. Незважаючи на карантинні умови, у 2020 році на 8 тисяч збільшена кількість легалізованих найманих працівників. До бюджету додатково надійшло майже 600 мільйонів гривень ПДФО. У 2021 році соціальна допомога від держави зросла на 5-10%. Це відбулося через збільшення прожиткового мінімуму. Наразі у Дніпрі призначають і виплачують понад 20 видів соціальної допомоги. Через карантин більшість виплат продовжено автоматично, однак це не стосується допомоги малозабезпеченим сім'ям, матерям-одиначкам та дітям з інвалідністю, яким у грудні 2020 року виповнилося 18 років. Їм треба поновити пакет документів та звернутися до управління соціального захисту за місцем проживання. Управління соціального захисту населення протягом одного місяця після відміни карантину проводять перерахунок розміру виплаченої державної соціальної допомоги. Обов'язково вони повинні проінформувати нас про зміну всіх обставин, які впливають на визначення права та її розмір, шляхом надіслання письмового звернення поштою або за допомогою електронного зв'язку. 22 січня – День Соборності України. Це свято відзначають щороку у день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Це сталося у 1919 році. У 1990-му, напередодні річниці Воз'єднання, між Києвом і Львовом десятки тисяч людей, тримаючись за руки, вишикувалися в живий ланцюг. Тоді, за даними організаторів, в акції взяв участь майже мільйон людей. На мітингах у містах, з'єднаних живим ланцюгом, звучали заклики до незалежності. Акція стала демонстрацією єдності українського народу. Проте офіційно День Соборності в Україні святкують з 1999 року. За наявності великої кількості людей, за наявності великої кількості прапорів українських національних, було проведено урочисто на це дійство про підписання акта злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Цей акт злуки зберігається в наших зараз музеях, історичному музею в Києві, і там проголошено про те, що навіки з'єдналися воєдино всі українські землі. Обережно на воді. У Дніпрі рятувальники провели тренування з порятунку на водоймах взимку. ДСНСники разом з водолазами показали, як треба діяти, коли людина провалилася під кригу, та розказали, як вести себе постраждалому. У підсумку учасники тренувань впоралися з усіма поставленими задачами та відпрацювали спільні дії у випадку надзвичайних ситуацій. ДСНСники вкотре закликають людей бути обережними на водоймищах. Було відпрацьовано 4 вправи, з яких перша вправа була соломинка, друга вправа була порятунок, самопорятунок, третя вправа – порятунок за допомогою свідків і четверта вправа – за допомогою водолазного підрозділу та надувного плоту. Дане навчання обумовлено тим, що щороку ми відмічаємо нещасні випадки на воді, пов'язані з загибеллю людей, коли не провалюються під льод і тонуть. Минулого року таких випадків було 15. Під час яких загинуло 14 осіб. Вже в цьому 21-му році ми маємо один випадок і одного загинуло. У Дніпрі на Успенській площі сталася аварія. ДЕО врізалась у «Фольксваген». В результаті аварії виник затор по одній з головних вулиць міста. Це ненадовго паралізувало рух транспорту. За попередньою інформацією, водій ДЕО хотів перестроїтись в іншу смугу руху. Однак не розрахував і врізався в «Фольксваген». На місце прибули патрульні та склали адмінпротокол за фактом ДТП. Пухнастий бос. В офісі дніпровського інтернет-провайдера живе білка. Її прізвисько – бос, адже вона вижила з насідженого місця керівника компанії. Раніше робочим місцем очільника був затишний балкон. Тепер його віддали рудому пухнастику. Співробітники фірми не натішаться улюбленцем, носять йому фрукти та інші смаколики. І заодно релаксують. Пригощала боса горішками і наша Галина Гусак. Горішки, мандарини, сухофрукти. Уже рік співробітники офісу дніпровського інтернет-провайдера ходять на роботу із такими смаколиками. Адже на них там чекає білка бос. Моя жена побачила відео в ТСН о тому, що в київському офісі є білка, і пропонувала мені подати заявку начальнику о тому, щоб приобрести, собственно, це чудесне животне. Він согласився, причому дуже легко.
Відтак на тваринку виділили гроші, знайшли заводчика, купили в нього 3-місячне більченя і привезли в офіс. А незабаром воно вижило керівника компанії з робочого місця. Наш начальник, он же владелец компании, освободил полностью ему большое пространство в виде этого балкона. Вот таким образом теперь этот белк наш босс. До этого сидел начальник вот за этим вот столом, на этом месте. Тепер білка тут і бос, і забавка, і антидепресант. Співробітники зізнаються, коли втомлюються працювати, йдуть на балкон за дозою позитиву. Найбільше звірятку полюбляє мандарини та горіхи. Мы все к нему подходили и давали орехи, мы заметили, что нет шкарлупок. То есть, куда деваются орехи. И я начал вытрушивать вот этот вот дом, ну, чтобы заодно там почистить, и нашел 48 орехов внутри. То есть, он очень запасливый парень. Коли спускаються сутінки, бос стукає у вікно, проситься спати. Тоді його забирають до кімнати, де тепліше. Там він ховається у свій будиночок і засинає, аби вранці знову радувати офісних працівників. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і на все добре!